нації. Мирна. Вільна. Духовна нація. І сьогодні нам, ліцеїстам столичного кадетського корпусу імені Володимира Великого, випала велика честь привітати нескорених, незламних, міцних, вільних творити своє майбуття. Наших дорогих захисників, наших дідів, батьків та матусь, братів та сестер, які як один стали на захист своїх родин, своїх дітей, рідної землі. Воїнів світла і добра! Вся наша пошана і до земної клін нашим лицарям добра. Отче наш небесний, матінко Божа, закрий для наших захисників своїми крилами, своїм покровом. Ми віримо в нашу єдність. Ми віримо в силу духу нашого. Ми віримо у любов Божу. Боже, збережи Україну. Дай сили нашим оборонцям. Зроби їх непереможними. Війна навчила нас цінувати мир. Холод вчить нас цінувати тепло. Темрява цінувати світло. А лихо, сльози та морок, що сіє ворог, вчить цінувати подвиги наших янголів-охоронців, цінувати життя. Українці, пам'ятаємо наших героїв, що загинули за усіх нас. Вічна їм пам'ять. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості. З Днем Збройних Сил України! Ми зростаємо сильні і вільні державі, де на палець вшиті кадетські стату, де народом співав на Київська Русь, де ця